Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. У селі Погорілівка Чернівецької області впав дельтаплан. Серед травмованих – житель Кам'янця-Подільського. Старовинна церква Святої Анни у Летичівському районі потребує ремонту. Всеукраїнський фестиваль «Гальчевський фест» вперше відбувся під відкритим небом у Хмельницькому. У селі Погорилівка Завстанівського району упав дельтаплан на город місцевих жителів. Двоє людей травмувалися, їх доправили до Завстанівської районної лікарні. Одного прооперували, другого готують до операції. Детальніше у сюжеті наших колег з Чернівців. Дельтаплан разом з двома чоловіками упав на город. Віктор Українець, який живе неподалік, першим прийшов на місце та витягував людей з-під уламків. Я з ними дідково поздоровкався, вони мені такого показали крилами цими. А потім дивлюся, зробив то круг і все, я кажу до своєї жінки, я побіг. Галина Ножко – сусідка одного з чоловіків. Каже, він хотів покружляти над своїм будинком, зробивши таким чином подарунок онуку на день народження. Вони розрізали ножем, це ж вони були пристібнуті ремні, вони розрізали і їх відтаскували, боялися в одному положенні, бо не знали, що поломане. То Колі Ковалик був при свідомості, бо показували йому три пальці, він казав, що три. Казав, що дуже його пече в грудях і дуже його болить. Обом чоловікам 51 рік. У важкому стані їх доправили до Заставнівської районної лікарні. Постраждали важкі травми, політравми, травма голови, травма органів черевної порожнини. Травма нижніх кінцівок. Значить, одного із них в даний час проводиться оперативне втручання. Приїхала, ми викликали бригади лікарів-спеціалістів близьких з обласних лікувальних закладів. Другий постраждалий, проводиться операція в другому відділенні з приводу остеосинтезу і репозиції травм нижніх кінцівок. У дельтаплані був житель Погорілівки та майстер з Хмельниччини, який приїхав ремонтувати апарат і сьогодні проводив пробний політ. Належить дельтаплан місцевому підприємцю. Його використовували для обробки полів. Про це нам сказала прес-секретарка Нацполіції у Чернівецькій області Діана Козлова. На місці був представник підприємця. Про це нам сказали поліцейські. Чоловік відмовився коментувати. Скажіть нам просто, чи справні? Вибачайте, я зайнятий. Зараз не та ситуація. На аеродромі, з якого вилітав дельтаплан, керівника не було. Коли приїде ваше керівництво, що ви сказали? Наразі у поліції вирішують питання про відкриття кримінального провадження. У вагоні, звідки, ймовірно, випав 11-річний підліток, був відкритий технічний вихід. Такі дані попереднього огляду місця події. Про це повідомив речник Національної поліції України Ярослав Тракало. За його словами, цю інформацію він отримав від слідчо-оперативної групи, котра працює на місці. Наразі в рамках досудового розслідування проводяться необхідні слідчі дії, тобто йде опитування свідків, призначено низку судмедекспертиз, щоб встановити остаточну причину смерті. Очевидно, це була випадковість, можливо, просто був відкритий технічний вихід цей, чи не замкнений, скажімо так, і дитина виглянула і випала, чи це була не випадковість. Нагадаю, 25 липня о 6 ранку між залізничними коліями поблизу села Волоське Деражнянського району виявили тіло дитини, повідомляє прес-секретар Головного управління Національної поліції області Інна Глега. Слідчо-оперативна група встановила особу загиблого – 11-річний киянин, котрий цієї ночі потягом Рахів – Київ повертався додому із спортивного табору з Яремчи. 100% опрацьовано протоколів на Хмельниччині за одномандатними виборчими округами. Це попередня інформація ЦВК, яка завершила опрацювання всіх електронних протоколів. За попередніми підрахунками голосів, у одномандатних виборчих округах на Хмельниччині перемогли у 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Копанчук, 190-й виборчий округ Олексій Жмеренецький, 191-й Віктор Бондар, 192-й Олександр Герега, 193-й Ігор Марчук. Нагадаю, на позачергових виборах до Верховної Ради за одномандатними виборчими округами Хмельниччини брали участь 90 кандидатів у депутати. Найбільше мажоритарщиків було зареєстровано на 199-му окрузі із центром у Красилові – 26, найменше – на 188-му із центром у Хмельницькому – 6. Пам'ятка архітектури старовинна церква, що знаходиться у селі Свічна Летичівського району, руйнується та потребує ремонту. Про це каже історик та археолог Сергій Шпаковський. За словами Летичівського селищного голови Ігоря Тисячного, громада шукає кошт задля збереження пам'ятки. У якому стані храм сьогодні, бачила моя колега Леся Боровець.
У 18 столітті на цьому місці стояла дерев'яна церква, яку розібрали та перенесли в інше село. Натомість наприкінці 19 століття спорудили храм, який зберігся донині. Це церква Святої Анни, каже місцева жителька 79-річна Олена Нечаюк. За її словами, церква у селі Свічна перестала функціонувати під час війни. Вона вже не працювала в війну, її розбило. То це її там підлогу, все вже ремонтували, хлібокомора була. Знаю, що 3 роки дід збирав гроші по Україні. Зараз би то він не зібрав, бо його за 3 рублі вбили, щоб знали, що він збирає. А він 3 роки збирав. А мій батько перший брав шлюб в церкві. Під час Другої світової війни нацисти частково розібрали храм, прихопивши дерев'яні балки для переправи через річку Південний Буг, розповідає заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Сергій Шпаковський. За його словами, з 2013 року церква Святої Анни має пам'яткоохоронний статус. Вона є, ну як бачимо, унікальним таким зразком будівництва саме того періоду. Це дійсно і стиль, і напівколони, які ми бачимо, хрестоподібна, з дзвіницею, однокупольна. Це був би унікальний туристичний об'єкт, куди б їхали люди, враховуючи, що тут і поруч є, в Новокостянтинові костел, церква, у нас пам'ятки архітектури і давні історичні місця, городище, літописне місто Кудин теж поруч, унікальна природа, річка Південний Буг. На його думку, до реконструкції пам'ятки потрібно залучати кошти громади та меценатів. Тут потрібно проводити роботу з депутатами якраз, з меценатами, які, ну, повинні б виділити якусь частку коштів на реставрацію цього храму. Хоча б перекрити дзвіницю і купол поставити, щоб не текло і не було далі руйнації. У Летичівській громаді планують на наступну сесію селищної ради винести питання про необхідність виділення коштів на ремонт покрівлі церкви Святої Анни у селі Свічна, каже начальник відділу культури, національностей та релігії Оксана Морозова. Ми, розуміючи, що це є наше культурне надбання, що це те, чим жили наші діди і прадіди, це те, чим мають пишатися наші діти і наші внуки. Ми будемо намагатися робити все для того, аби утримувати такі споруди в належному стані. Хоча б зберегти верх, я не знаю, купол, щоб не затікало туди і не руйнувалася вона до кінця, бо це дійсно унікальна споруда. У Летичівському районі це єдина церква в такому стані, але грошей на реконструкцію громади поки що немає, каже Летичівський селищний голова Ігор Тисячний. Недавно ми там були, дивилися, і, ну, гарно побудова, все, якісна вона, все, ну, але руки беруть свої. Щоб щось зробити, я маю на увазі за священників, долучити громади і разом з людьми це зробити, ніхто цього не робить. Я думаю, на все воля Божа, і ми його зробимо спільними зусиллями. Вартість робіт буде відома після того, як складуть проектно-кошторисну документацію, на яку також потрібні кошти. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини. Всеукраїнський фестиваль «Гальчевський фест» вперше відбувся під відкритим небом у Хмельницькому. Захід триватиме 2 дні – сьогодні та завтра на 2 локаціях – у молодіжному парку і виставковій залі Школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Перший день фестивалю розпочався із тематики безпекової загрози 100 років тому і сьогодні, розповідає експерт Державного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень Юрій Олійник. Ми сини чиїх батьків, оскільки дуже і радянська влада, і потім ця шароварщина, ця попса, вона все все затирає, і здається, що в нас немає своєї елітної. В них когось є Бетховен, когось є Чайковський, в нас немає своєї елітної старої музики. А музика виражала історію, виражала політику. Ми бачимо того ж самого, що Івана Мазепи, який відомий так своїми думами, які стали народними піснями. Відвідувачка фестивалю Анастасія зізнається, їй до подоби українська культура. Саме тому я прийшла на фестиваль. Прийшла послухати українських ліриків та бандуристів, також чекаю на концерт, який буде ввечері. Також на фестивалі презентували книги з українознавчою тематикою. Письменник Михайло Хай сьогодні представляв 2 книги. Традиційна культура – це також бій. Це бій внутрішнього фронту, який виховує тих наших героїв, які зараз там стоять, і які, я сподіваюся, будуть стояти завжди. До виступу на фестивалі готується Кобзар, лідер гурту «Хореї Козацька» Тарас Компаніченко. На 4 татамі і не кулься одна
дорогая. В цьому контексті я буду представляти, власне, доречні твори доби української революції. Це альбом, подвійний альбом, який ми створили з Хорею Козацькою. Увечері на учасників виставки чекає рок-концерт, а також показ фільмів українських режисерів. Андрій Гуманий, Володимир Зеленчуковський, новини. Фестиваль «Епоха героїв» історичної реконструкції відбудеться у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Про це повідомив його директор Олег Погорілець. За його словами, фест відроджує традицію фестивалів історичної реконструкції, яка була започаткована в 2003 році. Останній фестиваль був у 2015 році у зв'язку з подіями у зоні ООС. У Меджибужі перестали проводити цей фестиваль. Наразі вирішили його відродити. Час показує, що потрібно згадувати тих героїв, які колись боронили незалежність України, тих лицарів, які стояли на кордонах, і сучасних лицарів, які теж і гинуть в АТО, і продовжують захищати незалежність України. Тому наш фестиваль так називається «Епоха героїв». Він розпочинається 10 серпня гарним відкриттям, історичним відкриттям, з представлені дійсно героїв, і які загинули на Майдані, наші реконструктори, це і Максим Шумко та інші. Ну і будуть наші ті люди, які перебували в АТО, які зараз приїхали в відпустку, зато зрозуміло, це шановні наші відвідувачі. Співорганізатор і ведучий фестивалю Юрій Даценко каже, глядачі зможуть побачити на фесті від героїв епохи раннього середньовіччя і до сучасності. Фестиваль відбудеться 10 та 11 серпня. Учасники, ну, практично всі реконструкторські клуби України. Ядром будуть лицарські бої. З'їжджаються до нас найкращі лицарі зі всієї України і з недалекого зарубіжжя. Буде дуже насичена танцювальна програма, буде насичена музична програма впродовж усього дня. Буде просто неймовірне фаєр-шоу, подібного в стінах Меджибіської фортеці ще не було. 6 картин для своїх мам намалювали пацієнти Вінницького відділення реінтеграції та адаптації Міжнародної антинаркотичної асоціації. Для хлопців віком від 18 років провели курс арт-терапії «Мамо, я лікуюсь». Серед них – жителі Хмельниччини. Ініціювала захід волонтерка Мирослава Слободянюк. За її словами, такі акції – шлях до подолання наркотичної залежності. Більше про захід Руслана Ткачук розкаже. Артур Стернацький родом із Хмельницького, хлопцеві 21. Каже, вперше наркотики спробував у 13 років через підлітковий інтерес. Згодом підхопив ще одну недугу – ігроманію. Саме через неї вирішив звернутися за допомогою до Вінницького відділення реінтеграції та адаптації наркозалежних. Перебуває тут 4 місяці. Я жив одним днем і не думав про проблеми, а просто був якби в такому завжди наркотичному сп'янінні і не цінив ні сім'ю, ні навчання, ні все, що мені давали батьки. Це 20-річний Дмитро Довжанський. Він так само проходить реабілітацію від наркозалежності. Психотропні речовини хлопець вживає із 17 років. Говорить, робити це почав, коли вступив до вишу. Нові знайомства та відсутність батьківського контролю стали основною причиною наркозалежності. Я потрібляв недовго, але мене понесло. Я дуже швидко втягнувся в цей процес. Мені було незрозуміло, як це взагалі не употребляти і проводити якось досуг. Процес реабілітації наркозалежних триває півроку, після чого розпочинається наступний етап лікування. В рамках терапії для пацієнтів Центру реабілітації влаштували акцію «Мамо, я лікуюсь». Її організувала місцева волонтерка Мирослава Слободянюк. Ми розуміємо, що вони не були вдома, рідні за ними сумують. І кожній мамі, яка пережила там 5-8 років оцього постійного стресу, отримати зараз картину від дитини з фразою «Мамо, я лікуюсь», ну, що я йду на поправку, це буде, мені здається, дуже приємно. Цей малюнок я для сім'ї своєї, для мами, для сестри хочу показати, що в мене ще є щось здравого, що тут якогось таланта. Я хочу, щоб вона іменно порадувалася, що процес іде, що я виздоравлюю, що все добре в мене. Мені сподобався такий гарний малюночок, ну, такі кульбабки різнокольорові, якби. Тут багато яскравих кольорів. В останні мої роки було мало чого яскравого. Якби тут, я хочу просто намалювати от мамі, щоб подарити теж яскравий настрій.
Створювати картини хлопцям допомагали професійні художниці. На це знадобилося більше 2 годин. Згодом малюнки передадуть батькам. Спеціальний майданчик для гри в питанг презентували у Хмельницькому на стадіоні спортивно-культурного центру «Плоскирів». Про це розповів голова Всеукраїнської організації «Питанг» міста Хмельницький Павло Білецький. За його словами, ця гра не має вікових обмежень. Це сама проста гра, яку можна собі тільки уявити. І в цю гру можуть грати любі категорії людей. І пенсіонери, і діти, і вони між собою так само можуть команду створювати. Там є така дерев'яна кулька, вона називається кашенет. І цей кашенет кидається на площадку 6-10 метрів від ігрока. І далі задача металеву кульку якомога ближче поставити до кашенету. Тобто грають 2 команди. В командах може бути там по 3 чоловіка, по 2 чоловіка чи по 1. Гра вона проходить до 13 балів чи очків. Один шар рахується як 1 бал, який стоїть на якомога ближче до кашенета. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.